У Харкові контррозвідка СБУ затримала злочинця, який перебував у міжнародному розшуку. 30-річний громадянин Грузії переховувався на території України, аби уникнути відповідальності за злочин. Встановлено, що чоловік причетний до замаху на вбивство двох людей. У Грузії його засудили до 17 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо застосування до іноземця екстрадиційного арешту. Також перевіряється можлива причетність затриманого до скоєння аналогічних злочинів на території України.